Що ми зробили? Убрали тільки що тюленя. Це перше. Також покажу вам, скільки їх осталось. Це їм, виходить, тюленям 6 місяців і 13 днів. Ану. Уже їх менше і какашки койде уже лежать. Да, ось тут, де, ну, це виходить тут на цьому п'ятаку, де вони ходять, воно вже просто щеля забиті. Їх треба прочищати самі щеля. Або водою, якщо літом, ми водою розмачуємо, і воно все є тут. Ну, а так їх осталось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. 14 штук. Оце нам ще до Нового року. Убираємо потихеньку, убираємо, виходить, ну ось, як в цю неділю, три штуки в неділю, через день, коротше. Зараз їх трошки підніму, щоб ви побачили, які вони на 6 місяців і 13 днів. Дай, давай. Давай. Іди, іди. Іди. Давай. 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 Та йди ж туди. Такі, ну такі. Такі непогані. Ну ось, попіднімав. Вроді би я стараюсь з перших таких, яких ето, дівчат, бо починають загулювати. І я дівчат в першу чергу, щоб не гуляли. А потім туди вже позже, днів через 20, то будемо брати самих кабанчиків. Оце, друзі, від народження 6 місяців і 13 днів. Зараз вони їдять у мене пшениця, чорна макуха і соєва макуха. Крім пшениці, з зернової групи нічого я не давав. Ні кукурузу, ні ячмінь, це одна пшениця. Єдинна проблема у них, що немає сала. Сало, грубо говоря, ну зараз я все покажу сало і скажу, які ціни, по чому ми продаємо. І також мені раніше казали, що от пшениця наганяє сало. Нічого подобного, нема на них сала. Ну таке, сантиметр, півтора. Ось, бачите, свинка, я її намітив, оце ж буду убирати, ось, допустимо, вже післязавтра. Може оцю, або ось цю я їх понамічав, де свинки, щоб в першу чергу перед загулом. І що я вам хочу сказати, що у нас почались опороси, ми ожидаємо 4 опороса, але пройшов тільки один. Ще 3 опороса, ну я покажу, думаю, вже в наступному ролику покажу опороси. Ось, бачите, намічена, це свинка, це кабанчик не намічений. І отак свинок поубираю, і потім все тут порядок понаводимо, і якщо, дасть Бог, все буде нормально в нас по опоросам, тоді соберемо сюди опять 30 штук, наймемо машину, викачимо, хай воно як все підмерзне хорошо, щоб машина сюди заїхала. Викачимо, вимиємо все, опять все попідбілюємо і будемо запускати нову партію. І тоді в мене вийде, тут маленькі, там середні клітки середні, а в двох крайніх клітках менші. Ну, тобто якраз буде оця ось іменно ступеньками, що поки одних убрав, другі підтягнули, з тих убрав, ті підтягнулись, ну а так запускати. Допустимо, зараз запустимо сюди, потім центральну клітку освободимо, запустимо туди і так по чуть-чуть. Ну як я й хотів, щоб все время було кого вбирати на м'ясо, щоб все время був замкнутий цикл, щоб не останавливатися, я маю в виду, як ми раніше, допустимо, вирізали тюленів, ждемо там місяць-два, так, щоб постійно, хай небагато, ну щоб постійно було що вирізати. Зараз я все по цінам вам покажу і покажу, яке сало. Ну, а вони ось такі у нас. Да, тут треба вичищати, брати шкряболочку, вичищати. Ну, цим займатися. Воно зараз туди-сюди, там 2-3 неділі їх не буде. Ну, місяць, грубо говоря, остався. І їх не буде. Зараз ми одну уберемо, це останеться 14. Скільки їх вважав? 14? Одну уберемо 13, да, потім 3 неділі вже 9 немає. 4 неділі, ну так, да, ще рівно на місяць є. Потихеньку, потихеньку і убираємо.
Ось тоже намечена синяя краска. Надо их, кстати, еще понамечать кое-каких. Вони так бояться це пшикавки оцієї. Ну, це намітив хоча б перших, щоб. Та хай я ж не, то вони ж зітриться, а так я уже буду знати, кого виводить післязавтра. Корм, звісно, существенно уходить менше. Воду набираємо вже раз в день, і то вони випивають, мабуть, менше половини. Корм ми насипаємо всього два відра, ну, тобто, хватає. Вони їдять менше, вже ж повиростали, попіднімалися. Ну, тобто, так. А так, виходить, ось партія. Одна, тільки єдине, що треба підгадувати, щоб були опороси, хоча б 2-3 свинки, щоб в місті все время поросились, щоб по партіям їх насаджувати. Бо я в той верхній сарай теж не дуже этот, не дуже їх посадив. Мені треба було в верхній сарай їх садити, хоча б штук, ну мало, там вони в мене Д13, Д15, де там 16, мало, хоча б штук по 20 треба було в верхній, ну в мене не було поросят. Ну, коротше, отак. От такі у нас жужмарі. Тут теж Ташкент, конденсата нема, двері ми закриваємо. Отам іде приток у вікно, а ось витяжка. Витяжка, звісно, ефект. Ну і потолок весь сухий, все хорошо. Єдине, що пиляка грязна, ну воно ж откормило до всього. А так хорошо. Щільовий пол, звісно, ну, це хороша тема. Це не трудишся, не шкребеш, не убираєш. О, диви, який хороший. Ух ти ж, диви, який. Жевжик іменно. Так що, друзяки, ото так. Убираємо, убираємо і убираємо. По возможності. Був сильний вітер, я не знаю, днів, наверно, 3-4 назад. Я думав, тент цей буде десь літати. Оцей тент, так його бультихало. Тут аж я одв'язав, де оцей, де в мене було так зацеплено. Одв'язав, туди загнув його, тут все закрутив, ну щоб не це, там укріпив, закрутив. Його так болтає всього, вітрюган був. Я повісив кирпичі. Ось у мене кирпичі мої. Повісив кирпичі на ці ж петельки металічні. Його так болтало, пообривало усі оці петельки, коротше, этот, ну не вирвало. Вітер прикатився, взагалі треба робити, аж пищить ворота. Давайте пшениці покажу, скільки осталось. Ну як, її то ще багато, просто скільки йде. Ось, бачите, уходить, уходить, зараз ще недільки дві, дійдемо вже до стінки туди. Ну, треба буде цей тент убрати і отак по підбеги усе позабирати. І потім сюди починати йти. Ну, а ті ж піднімуться в верхньому сараї, ті 50 штук, хай ще там місяць, і я тоді почну ці відходи давати, як піднімуться, поки. Це даємо. Ну, а так ось дощі йдуть, тут сухо, хорошо, прекрасно. Цю вату використовую в вагоні, буду в себе в мастерській убирати одне вікно і заб'ю USB, утеплю ватою і другим USB чи металом знаружи. Тобто вата кудись піде. Ну, то так. Доску сьогодні теж суху пособирав, яка там з нас сотмосток, запалубок пооставалася, теж в мастерську. І там піде на стілажі десь наниз. Отут, ну так, да. Ось вона була, куча ось ровно йшла ось сюди, ось цієї труби, ось середина куча. Та вже багато нема, вже немає. Більше 10 тонн вже ляснуло. Ну вони і ростуть, ну повиростало, ось же партію підняли ж на цієї пшениці. І зараз ті ростуть. Так, ну пішли в м'ясник. Так, да, голубів нема, як я тент повністю ото закрив. Голубів вже нема, не прилітають, не бачу я вже останні дні. І, коротше, зустрічаємося там, буду казати, які ціни, покажу сало, покажу м'ясо, покажу, все покажу. Ну от дивіться, сало, зараз спина. Ще зразу накидаю. Ну таке, ну, 2 сантиметри, півтора. Тобто,
не дуже таке простеньке, ну, ну яке є. В нас то, в принципі, в нас сильно товстей не люблять. Ну а з Ютуба наші підписники, ну ось, ну таке, воно вкусне, бомбляче, все, ну хоч би трошки ж товстіше, бо наші ютубські люблять товстеньке, а наші місні люблять наоборот отаке. Зараз доріжемо. Шкурка аж одривається. М'яка-м'яка. Взагалі шкура впечена. Дивіться яка. Взагалі іменно. Просто не чувствуєш. М'ягеньке-м'ягеньке. Зараз ось оцей кусочок кину. Дуже м'яка. Це на вижарки. Да, можна сказати, ленти. Ленти впечені в соломі. Так, це що у нас задок? Ага, задок. Ось так от. Задок взагалі ж впечений такий. Хорошо тут, а взагалі ж всегда вкусне таке задка. Да, предыдущее было чуть-чуть товще. Предыдущее было товще. Це надо собі щось на обід взяти. Ну, це і получається, це і все. Ось, ну, кілограм 5, може 6. І із усієї свинки. Ну, це таке діло. Печеревок, да, печеревок. Отличний. Печеревок просто сказка. Зараз покажу, який печеревок. Який печеревок? Зараз все покажу. І також, друзяки, дивіться, що є в наявності. Віка вже натопила. В наявності вижарки. Одне відро. 100 гривень. Малець в наявності. Одне відро 100 гривень, берете 5 по 80. І саме піск. Піск із всіх пісків це сало з часником. Покажу вам зараз. Сало, часник. Зелень і все необхідне. Сало, ой, аж слюна потекла, як сказав сало, часник. Зараз вдома намажу собі з хлібом, так захотілося, вам це предлагаю, завжди хочеться. Сало з часником і зеленню 200 гривень. Ну так, в принципі, все є. І Віка зараз теж топе, натопе і теж буде іще. Так що кому треба, воно є. Так, що в нас тут, а тут у нас... Обрізати осталось трошки этого. Так, начинаем. Сюда. Печеревок свіжий. Ми не ждемо, поки остине. Там мені дзвонили. Остине правильно, ви підождіть, поки остине. Ну що нам ждати? Що нам ждати і коли нам ждати? Ми зараз оце наріжемо. І люди вже дзвонили. Вже виїжджаємо до вас. Та кажемо, поки не виїжджайте, ще рано. Зараз їдемо до вас. Ну, тобто, вже він їде вибрати собі печеревок, вибрати собі сало якесь тоненьке, яке він любить, з якого міста. Це хто місні. Кому там відправляємо посилку, то... Тоже ж одложить, поважить, сфотографувати, людині відправить.
і людина розчитується, і йому готовим теж ж на завтра на відправку. Ну, хтось з кожного тут свої, як то кажуть, нюанси з кожним. Тут не так все воно швидко. Ну, я просто зараз оце покажу вам і все, йду займатися своїм. А Віка далі вже займається з покупцями, хто приходить там, родичі, знайомі, близькі і так далі. Коротше, так, солома ще йде. Соломи вже ж обпалили так хорошо. Прямо обкладували, щоб запах був. Ну і ножі ж є. Ножі є різні. Розділка. Я ним все роблю. І ріжу, і розділую. Є для кухні. Є обжиловочні. Ну, різні є. Є мусати. Теж різні. Два види. Дешевші, дорожче. Кому що треба, сало, м'ясо, ножі. Дзвоніть, заказуйте, бо так нема в наявності, що ви позвонили, дайте сало, а ми вам завтра відправили. Тільки під заказ. Дзвоніть 095-89-210-38. Віка. І з нею договоритесь за м'ясо, за сало, за ножі. Що? З нею все договоритесь за сало, за м'ясо, за ножі, за мусати, вона вам відправить. По новій пошті без всяких предоплат, якщо це ножі або сокири. Якщо сало м'ясо, то гроші наперед. Самі пойміть, бо всяке буває. Коротше, отак. І по ценам. М'якоть. Лопатка. Задки. 180. Вирізки. Вирізки 190. Галяшки? 85. Маленькі оці вирізки. 195. Ошийок? 230. Підчеревок? 195. Ну, так, все, думаю, все сказав. Голова 34. Сало? Скажімо так, отакий діапазон. От 110 до 140. Якщо таке товстеньке, більш-менш 140. Якщо тоненьке, 110. Якщо таке більш-менш 115, 120, 130. Ну, так. Ціни, я думаю, адекватні. Ціни адекватні. Та й це теж поділю. Отак. І складаємо його теж сюди. Раз. Два. Три. Чотири. Воно зараз трошки підстине. Более-менее таке буде. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Оп, і порядочок везде. Бачите, ось, дивіться, ось кусок який. Ну, де тут сало? Тут сало нема, одне м'ясо. М'ясо біле. А почти везде он біле м'ясо. Все воно як генеральське. Оце такий підчеревок. Так що, ну, там, не судіть строго, хто там сильно надо. Вас запишемо, ну, а будемо вбирати, підійде ваша очередь, і вам наберемо, і вам відправимо. Коротше, так, так, що за все сказав. Кості, по чому вона? Ой, ребра, по чому у нас? 185, покажи. 185, да, показую, які ребра. Бо тут у нас є тут, ось ребра. Ребра, бачите, які? Ребра м'ясні, не кісточки, бо ми колись фотографируємо, відправляємо, вона каже, так я ж ребра заказував. А ми кажемо, та це і є ребра. Просто вона думає, що голі кості з двох сторон, а тільки судіняшки. А в нас, ну, ребра м'ясисті. Сьогодні буду їсти на обід. Ну і попробуємо кусочок сала, ось який остатній. Шкурка – це просто аромат спечений, так хорошо, м'яке, пропарене.
И пропаренный на горячую еще раз закоптили соломой, то есть, чтобы хорошо было. Ну и все. И два куска. Два куска. Те, что йде біля шиї. Тугенько. Ну і оберуть, хто жаре з яйцями, там, хто коптить. А є, і кажуть, мені тугенько, любе тугенько. Ну, воно кожен по-разному. Так що ото так убираємо ми. Отак все сортируємо. Все м'ясо в нас без кості, все вирізано, кості віддільно. Все без кості. Галяшки сказали, а ножки по чому на свіки? 20 гривень. Я чого це не у Віки питаю, бо вона займається іменно розценками всякими і реалізацією. Я тільки кормлю, навоз тягаю, ну так і все. Шутка, звісно. Так що, друзі, ото так. Не спіша, потихеньку, да, і діло йде. Діло йде, можна, хтось мені казав, та Стас, не морочте голову, здавайте, та й все живим весом. Ну, здавати живим весом можна. Багато ж, якби, не треба ума. Позвонив, люди приїхали, той 5, той 2, той 3, той 1, той... Ну, вигодніше так реалізувати. Не спіша, потихеньку. Ну, а куди нам спішити? Чому? І так же мені писали, та ти їх довше держи, типу, сало нагони, вони будуть більше. Я согласен. Ну, мені їх треба убрати до Нового року, бо вже через місяць мене будуть поросяти, їх треба туди запускати. Ну, хай півтора. Там убереться, запустимо, і отак, щоб мені що тягнути. Вони і так не маленький вес у них. Просто сала нема. Ну така, по тренді уроку, то така генетика, безсальна. Ну, м'ясні такі, м'яснички. Ну, наоборот, багато кому вони такі нравляться. Ну, а зараз люди спрашують салок, хотілося б трошки товщу. Ну, що є, то є. Так що то так. Як кажуть, все потихеньку і зробимо. Всім спасибо вам. Підняв, обняв, пальці вверх, все вверх. Пока.